Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка 7-го ексклюзивного абонементу Укрпошти. В цей раз прям цікаве пакування в фірмовому картоні. Так ще не пакували, але мені подобається, так надійніше. Це у нас набір під назвою «Русський воєнний флот до дна». Всі кораблики Росії під прицілом. Так, почнемо з блоку марок. Зображення марки чимось схоже на першу марку – «Русський воєнний корабль і Діна». В центрі такий самий військовий, але тепер він не один, а навколо нього – побратими та цивільні, які спостерігають за палаючим флотом, який іде на дно. І під прицілом наступний кандидат на затоплення – фрегат «Адмірал Макаров». Ліворуч на аркуші перелік затоплених кораблів, включно з наступним. Цей блок марок коштував 120 гривень. Далі у нас конверт першого дня. Ліворуч стилізоване зображення гри «Морський бій» з затопленими кораблями. На марка та штамп «Київ 02002». «Русський воєнний флот до дна». Прикольний штамп. Далі ще один конверт першого дня. Він ідентичний першому, тільки штамп чорний. Київ 01001. Вартість конвертів по 55 гривень. Далі у нас листівка. Зображення марки і листівки ідентичне. Штамп Київ 01001. Вартість листівки теж 55 гривень. Давайте ще раз глянемо штампи. Так, вони однакові, відрізняється тільки колір та індекс. На презентації в Києві ставили інший штамп з індексом 01001. Хотілося б і собі КПД з таким штампом. Це у нас третя марка з цієї серії підводного флоту. Перша марка 22-го року – «Русський воєнний корабль і Діна». Потім друга марка – «Русський воєнний корабль «Все». Теж 22-й рік. Третя марка – «Русський воєнний флот до дна». Хмілянський казав, що це був 7-й дизайн цієї марки, так як не встигали її випустити, як наші військові топили новий корабель. Наступна, мабуть, буде «Русський воєнний флот «Все» з зображенням світанку над чистим дзеркальним морем. Ось така чудова серія марок. Напишіть, чи маєте всі три марки, бо я першу купував з рук, в Укрпошті її не вдалося придбати. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.